Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ProOutKorm. Сьогодні хочу побалакати про ціну на живий в'яз говядини і свинини, а також общався з одним чоловіком по поводу цін на молоко. Він дає охладитель безплатно, ну і всі подробиці далі. Так, ціна на живий в'яз говядини в Дніпропетровській області складає бички від 45 гривень до 48 гривень, в залежності від упитаності і веса. Тілки дешевше, 43-45 гривень, теж залежить від розміру і упитаності. Ось чого я і не відкармлюю тілок. Жре більше, росте довше, стоїть менше. Так, перейдемо до ціни на живий в'яз свинини. Свиноматки на сьогоднішній день в Дніпропетровській області по 37 гривень за кілограм. Молодняк від 130 кілограм і вище 47 гривень кілограм. До 130 кілограм ціна складає 45 гривень за кілограм. Так, поки ми не перейшли ще до цін на молоко, напишіть в коментарях, нравиться ли вам такий формат теж озвучування цін і як вони міняються. Обзванюю я дуже багато номерів і підводжу середній результат, щоб було точніше. Так, переходимо до цін на молоко. Зразу скажу, що ціна на молоко, я вважаю, повинна бути вища, як кажуть, бажає кращого. В нашому селі молоко забирають з дому на молоковоз по 7 гривень за літр. Ну, це смішно, звісно. Ну, я сьогодні зв'язався з знайомим і обсудив, по чому він бере і які условия. В общем, бере він по 9,50. Звісно, в залежності від жиру, ну він сказав, в середньому виходить по 9,50. Дає він в оренду охладитель, в якому ви охлаждаєте молоко, і він вас потім його забирає. Працює він із міні-фермами, які содержують від 10 голов коров. Либо можна об'єднуватися у групки, як сказати, ділити кооперативи, і охлаждати молоко і здавати йому по такій ціні. Подробніше, щоб узнати інформацію, він сказав, хай кому це інтересно, пишуть у коментарях, і він зв'яжеться з цими людьми. Регіони, які він забирає молоко по такій ціні, це ліва сторона Дніпропетровської області, северо-восточна часть Запорозької області і юг Харківської області. Так що, кому інтересно, пишемо обов'язково в коментарі. Ну, в общем, такі ціни у нас на сьогоднішній день на м'ясо і молоко. Цінами на живий в'яз бичків, я вам скажу, не дуже я довольний, то що всі, на все ціни ростуть, на бичків теж трошки піднялися, ну, я вважаю, це не значительно. Так як закупочна ціна телят піднялася, за сухе молоко я взагалі мовчу, і ціни на солярку, на все возросли, і подорожання живого в'яза не оправдує підйому цін. На цьому буду закінчувати відео. Всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Все, до зустрічі.